представники громади, засоби масової інформації. Шановні колеги, для роботи сесії нам необхідно обрати секретаря сесії в складі двох осіб, спеціалістів відділу білоруства і депутата Дубнова Віка Михайловича. Також лічильну комісію до складу трьох осіб депутат Брязнєв Володимир Валерійович, Задерновський Анатолій Петрович, Остаковський Олександр Володимирович. Так, на дану позицію прошу проголосувати. Хто за? Проти? Проти? Тримався. Тримав голосування. Приймали? Шановні депутати, вам розданий проєкт порядку денного сесії, який складається з 35 загальних питань. Пропоную проєкт порядку денного взяти за основу. Хто за? Дякую. Проти? Тримався? Приймав голосування? Які будуть пропозиції до порядку денного? Уважаемые депутаты, хочу вынести на ваше рассмотрение проект решения про затвердженное положение управления на инвестиции Государственной Рады, про затвердженное положение управления майна на инвестиции Государственной Мирской Рады в любые организации. Данный вопрос рассматривается в нашей комиссии. Я насколько знаю, что этот же вопрос выносился на каждую комиссию. Доповідачем по даному питанню буде юрист з управління майна та інвестицій. Давайте проголосуємо. Хто за? Проти? Утримався? Утримався? Ні, я за. Приймайте передовую. Давайте я тоді поясню позицію. Значить, є чергова сесія, предусмотрена і регламентом, і законодавством. Регламент мы с вами приняли все вместе, это закон, по нему надо действовать и дальше. Значит, когда объявляется внеочередная сессия, и в порядок денный вносится еще голос ожидания, то это неслыханное нарушение и регламента, и закона. Поэтому я делаю заявление, что я не буду принимать участие в голосовании, которое вносится с голоса. Хорошо, это отметить. Это... Вот поскольку вижу интерес, конфликт интересов с законом и с регламентом. А если это бюджетные вопросы или вопросы, которые живут? Я сказал по вопросам этим. Они должны быть, если вы считаете важными, они должны быть внесены в основную повестку дня и прилюднены в установленном порядке. Этого сделано не было. По каким вопросам тогда созывается вообще внеочередная сессия? Все питания будут прилюднены. Это неправда. Это неправда. Вот только я заходил в общий отдел, до настоящего момента в рекомендованном порядком денном этих вопросов нет. Я свою позицию хорошо. Значит, вы услышали? Спасибо. Еще пропозиции будут? Я хочу дополнить выступление Мирослава Ивановича и сказать, что в законе у нас четко не прописано за черговые сессии. Там написано только сессии, которые у нас проводятся. В нашем регламенте записана позачерговая сессия и сказано, как она сдвигается и все. Там нет ни одного слова о том, что невозможно там внести какие-то решения. Право депутата вносить на любой сессии, на пленарном заседании, право депутата вносить любые поправки. Поэтому я считаю, что... И у меня еще... Меня конфликт интересов, поэтому я делаю заявление. Значит, сейчас ознакомленный с порядком денег, я узнал, что она выносится на сессию. Проект решения номер 993 30.10.2020 года. Задание дозволу Кубису Евгену Михайловичу, який є членом СТ «Локомотив», на виконання проекту землеустрою. Вважаю, що в мене є конфлікт інтересів, тому приймати участь в голосуванні, заявлення є секретаря. Так, уважаемые депутаты, я хотел бы внести до порядку денного вопросы. Я
Ще раз номер 15. Номер 15. Це з голосу, питання з голосу. Про затвердження заступника міського голови з питань діяльності виконавчих органів ради. Це второй сам. Так. Що проголосувати? Хто за? Дякую. Проти? Приймався. Дякую. Слідуючий вопрос. Про ухвалення виконавчого комітету депутатської міської ради Розмовської ідеї. Номер 17. Прошу проголосувати. Хто за? Проти? Приймався. Приймав голосувати. Слава. Номер, вопрос номер 10. Про внесення змін до доповнень до рішення Теплодарської міської ради про бюджет міста Теплодар на 2020 рік. Проти. Утримався. Не приймав вас вами. Не приймав. Номер 14, вопрос, номер 14. Про внесення змін і доповнень до програми розвитку культури, затвердження рішення Президентської міської ради 29 номер 8. Прошу включити дискусію. Хто за? Проти? Утримався, підтримав послання. Наступне питання, номер 16. Про затвердження положення управління майна та інвестицій. Прошу кинути за тебе вопрос. Так, це я вже проголосував. Ви проголосували, приймали? Так, так. Вопроси є ще такі, що ви сподіваєте? Тоді прошу проголосувати в цілому. Хто за? Проти? Утримався? Утримався? Утримався. Так, переходимо до першого питання. Номер 1003. Про затвердження розпорядження міського голови всіх депутатів. А пацани, чи сформувалися? Подожди, по пакетам. По пакетам. Можна було обласні. Давайте вернемся немножко. По пакетам. Які є пакети, ми приймаємо. За цілому. За цілому. На ваш розгляд виноситься проєкт рішення про затвердження розпорядження міського голови, прийнятий у міжсесійний період. Переліку надається 25 розпоряджень, які потребують затвердження Теплодарської міської ради. Прошу затвердити дані розпорядження. Хто за? Давайте вас. Хто за? Проти? Утримався? Не утримався? Хто? Що? Сколько у нас было дней? 2-3 дня? Я прошу прощения, что я серьезно. Когда до конца не разобравшись во всех вопросах, я имею право воздержаться. Понимаете? Вот я даю объяснение тому, что не могу голосовать. Да. Вопрос номер 1004. Про затвердження рішення виконавчого комітету прийнято в міжсесійний період. Шановні депутати, виноситься питання про затвердження рішення виконавчого комітету прийнято в міжсесійний період. На затвердження виноситься два рішення виконавчого комітету. Прошу затвердити даний проєкт рішення. А можна перелік членів і там перелік? Ні, це рішення виконкому, які були прийняті в міжсесійний період. Це два рішення, які потребують затвердження Теплодарської міської ради. Вони ви їх обласіть, вони ж у вас є. Вони розміщають. На комісію, ми це видали, просто люди. В конце. Очень много вопросов. Нет, материалы у вас на руках. У вас есть перелик решений. Давайте перейдем. Давайте голосование. Кто за? Проти? Утримався? Не приймав голосування. Дякую.
Питання номер 8. Влади. Що, 8 вже? Хто? Це перекрішення номер 8. А то нічого не знаю. А це вище? Внесення змін до прийняття договору оренди нерухомого майна комунального власника територіальної громади 10 квадрат. Інгарьов. Відповідно до статті 26 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, статті 142 Конституції України, Закону України про оренду державного та комунального майна номер 157 на території 10-2015 року, постанови Кабінету міністрів України номер 483 від 3 червня 2020 року про деякі питання оренди державного та комунального майна, необхідність приведення обох відносин до норм нового законодавства щодо нерухомого майна власності територіальної громади міста Теплода з метою врегулювання господарських відносин щодо використання об'єктів комунальної власності міста, вдосконалення організації договірних майнових відносин Теплодарська міська рада Одеської області вирішила. У пункті 3.2.4 розділу «Права та обов'язки сторін примірного договору» виключити фразу в лапках «та забезпечення депозит у розмірі, визначеному у пункті 4.8 цього договору». Друге. У розділу 4 «Орендна плата та порядок розрахунків за договором примірного договору» виключити пункт з 4.8 по 4.13. Розділ 4. Оренда плата та порядок розрахунків за договором примірного договору оренди викласти в новій редакції. Зачитувати все повністю. А саме, оренда плата відповідно до статті 797 Цивільного кодексу України складається з плати за користування майном, розрахунок 1 додається у додатку. І плата за користування земельною ділянкою, розрахунок 2 додається у додатку. До складу орендної плати не входять витрати на отримання орендованого майна, комунальних послуг, управління об'єктів нерухомості, витрат на отримання прибудинкової території та місць загального користування. Вартість послуг з ремонту будівлі, в тому числі покрівлі, фасаду, вивіз, сміття тощо. Орендар несе ці витрати на основі окремих договорів, укладених напряму з постачальниками комунальних послуг, порядку, визначеному пункту 3.2.1 цього договору. Ці платежі перераховуються орендарем на нижче зазначені бюджетні рахунки не пізніше 20-го числа кожного місяця наступного за звітом. Зі щомісячним врахуванням орендні плати за майна щомісячного індексу інфляції відносно суми орендної плати за майно, яка визначена за перший місяць при укладенні договору оренди розрахунку 1 та складає, яка вона буде. І зі щорічним врахуванням індексації компенсації плати за землю у розмірі земельного податку, податку розрахунку 2, яка визначена за перший місяць поточного року укладені договори та складає у відповідності до договору, яка вона буде. Орендна плата за майно підлягає перерахуванням бюджету Подальської міської ради за наступними банківськими реквізитами. Реквізити я вам зачитувати не буду, вони даються фінуправлінням на кожного року. Пункт 4.3. Оренда плата за майна з розрахунку 1, додатку 1 за кожний наступний місяць визначається шляхом коригування орендної плати за попередній місяць на індекс інфляції, який публікується Мінстатом України. Компенсація плати за землю у розмірі земельного податку змінюється раз на рік та переглядається на спочатку кожного року відділом земельного ресурсу, ресурсів виконавчого комітету Теплодарської міської ради згідно порядку нормативного грошової оцінки земель, населених пунктів, затвердженим наказом Міністерства аграрної політики та продовольства України номер 489. Дату укладання цього договору або до такої дати орендар сплачує плату за 2 місяці в лапках, авансом виплачиш з орендної плати у сумі, ну сума тут не зазначена, яка вона буде на підставі документів, визначених у пункті 4.5.1, 4.5.2 цього договору. Якщо цей договір укладено за результатами проведення аукціону, то підставою для сплати авансового платежу з орендної плати є протокол про результати електронного аукціону. Якщо цей договір укладено без проведення аукціону,
то підставою для сплати авансового платежу з орендної плати є рішення орендодавця про укладення договору оренди з орендарем, зазначеним в умовах договору, прийняття відповідно до пункту 121 порядку. Якщо цей договір укладено внаслідок продовження попереднього договору оренди без проведення аукціону, то підставою для сплати авансового платежу є орендоплата, є рішення орендодавця про продовження договору оренди з орендарем, зазначених в умовах договору, прийняття відповідно до норм та порядок. Якщо цей договір укладено без проведення аукціону, розмір орендної плати підлягає перегляду на вимогу однієї із сторін у разі зміни методики розрахунку орендної плати. Орендодавець зобов'язаний звернутися до орендаря із вимогою про перегляд орендної плати, якщо зміни до методики мають наслідки збільшення розміру орендної плати за цим договором протягом 30 календарних днів з моменту набуття чинності відповідним змінам. Орендар може звернутися до орендаря з вимогою про перегляд орендної плати, якщо зміни до методики мають наслідки зміни орендної плати за цим договором протягом будь-якого сроку після набуття чинності відповідним змінам. Новий розмір орендної плати починає застосовуватися з першого числа місяця, наступного за датою укладання сторонами додаткової угоди до цього договору. Щодо проведення розміру орендної плати у відповідність із змінами, внесеними до методики, відмова орендаря укласти додаткову угоду щодо збільшення орендної плати з метою проведення її у відповідність із змінами, внесеними до методики, є підстави для дострокового припинення цього договору. Надмірну сплачену суму орендної плати, що надійшла орендодавцю, підлягає в установленому порядку заліку в рахунок майбутніх платежів. А у разі неможливості такого заліку у зв'язку з припиненням орендних відносин повернення орендарю. Сума орендної плати, сплаченої авансом, відповідно до пункту 4.5 цього договору, підлягає орендної плати, сплаченої авансом, зарахування у рахунок сплати орендної плати за перші місяці оренди після підписання акту приймання передавання майна. Орендар зобов'язаний на вимогу орендодавця проводити звіряння взаємного розрахунку з оренди, платежів і оформляти акти звіряння. Орендна плата та платежі перераховуються на своєчасно в повному обсязі, скеруються до бюджету з урахуванням майна в розмірі двійної облікової ставки НБУ на дату нарахування пені від суми заборгованості за кожний день прострочення, включаючи день оплати. Якщо орендар не сплачує орендну плату протягом 90 днів після строку оплати... Я прошу прощення, там ще скільки листов? Простіть зачитати, я читаю. А зачем ви зачитали? Я прошу прощення. Тетяна Миколаївна просила попросити воїнів. Просто я... Я вважаю, є один вопрос. Ні, ми розаналіваємося, і от в самому початку було сказано, що орендатори не відповідають за прилеглу територію. От я, наприклад, хочу внести зміни. Тетяна Миколаївна, я вас немножко поправлю, вони не то, що не відповідають. У кожному типовому договорі оренди є такий пункт, де в радіусі 15-30 метрів навколо об'єкту оренди вони повинні прибирати, підмітати. Так от треба контролювати цей пункт, будь ласка. Це другий вопрос. Це питання... Комиссия этого не говорила. Вы хотели по 5 раз. Я лично слушал вчера по этому вопросу раза, наверное, 3. Поэтому... А нет, вообще. Так, хорошо, ребята, давайте обсудим. Ну, давайте будем все, голосуем по этому вопросу. Марина Васильевна. Марина Васильевна. Марина Васильевна. Марина Васильевна. Марина Васильевна. Голосуем. Кто за... Кто за? За основу. Дякую. Проти, підтримались, підтримали голосування. В цілому. Питання задаються після. Хорошо, давай питання. Сказав, що нема. Ірина. Ми вчора розбиралися з цим питанням по рахунку. Ви вияснили? Вияснили, у нас є лист від управління, де вказані рахунки, діючі на 2020 рік. В проєкті рішення ми цифри, які тут є, ми їх виключимо. Тобто це буде як шаблон просто фраза. Тобто рахунок не буде записаний, все буде фантастично. А який він буде в одному? Приділилися чи ні? На майно і на землю для фізичних осіб це буде один і той же рахунок? Ні, це три окремі. Все, все, спасибо. Питання є ще? Голосує в цілому. Хто за?
вопрос опять к солнечным батареям. Еще хотят солнечные батареи. Орієнтовна площею 2 гектару по вулиці Комунарного у Комунарно-Сибоській зоні міста Тернополя. Відповідно до статті 26 закону про місцеве врядування України, статті закону про регулювання містобудівної діяльності, розглянувши з директора Соляр-Послана Кубчак пана Кубчака, додання надані документи депутатська міська рада вирішила надати виконавчому комітету дозвіл на розроблення даних плану території для розміщення сонячної електростанції на земельній ділянці орієнтовної площі 2 гектару по вулиці Комунарна в Комунарно-Сибоській зоні міста Тернополя. Це перше. Надати дозвіл на розроблення стратегічної екологічної оцінки до містобудівної документації детального плану території для розміщення сонячної електростанції на земельній ділянці орієнтовної площі 2 гектару по вулиці Комунарна в Комунарно-Сибоській зоні міста Тернополя. Фінансування робіт здійснити за рахунок власних коштів та персонал послуг. Розроблено, погоджено до встановленого законодавства порядку проєктну документацію подати на затвердження депутатської міської ради. Контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну комісію з питань депутатської етики, з питань регулювання земельних відносин з фінансово-економічних питань. За основу, хто за? За основу, так. Вопросы, питания? Да, у меня есть вопросы, потому что у нас получается солнечная батарея вот с этой стороны, сейчас с этой стороны хотят, еще давайте с другой стороны. Ну, то есть, ну, давайте как-то направлять себе. Ну, я понимаю, что это не наша уже земля, но мы понимаем, что это уже земля, собственность чья-то. Но давайте как-то, целевое назначение там же было автостоянка. Давайте по одному, давайте эти два. Что в рамках своей категории занимается землекопытство? Они могут заниматься любой вид деятельностью, Да, они могут строить любое промышленное здание. Это земля в аренде, аренда. Вы понимаете, что там живут люди? Вот вы говорите промысловость. Промысловость может быть разной. Поэтому разрабатывается детальный план, чтобы вызначить вот эту санитарную защитную зону, вот этого предприятия до жилой зоны. Можно? Это же вопрос. Давайте так. Комиссия рассматривается. Какое предложение комиссии? Предложение комиссии ознакомиться с этим вопросом более детально. То есть у нас было слишком много вопросов и очень мало времени на ознакомление. Комиссии ознакомиться. Отложите ознакомиться. Если мы не даем импост на разработку центрального плана, мы получаем арендную плату 3% от... Ну, давайте мы вместе не меняем целевое назначение. Давайте вместе побаться с этим батареей. Давайте, и у нас будет... Они все равно крыша тоже поставят. Так они будут по земле энергии. У нас будут батареи, мы будем получать... Вон батареи стоят, мы ничего с этого не решим. Уважаемый депутат, этот вопрос выносился на комиссию. Что касается нашей бюджетной комиссии, мы его рассмотрели, и было принято решение отправить его на доопрацевание. В связи с тем, что действительно было мало времени, чтобы в этом вопросе полноценно и комплексно разобраться, и выходит так, что у нас... Город становится не городом теплоударом, а город солнечной батареи. Но все мы понимаем, что, к сожалению, согласно нашему законодательству, так как это является зеленая энергия, то город практически ничего не получается. Поэтому мы решили более детально разобраться и решили этот вопрос отправить на доопрацевание. Спасибо. Хорошо. Поступило предложение, вопрос доопрацевания. Давайте будем голосовать. Кто за? Проти, тримались. Я відповідаю. Вони несли його. Треба було внести це питання, якщо ви на комісії, у вас є замечання. Ми його не повинні були включати в повістку в порядку денного. Якщо ми його зараз висматуємо і не заведемо, я ще раз говорю.
Я не бачу там ніяких. Це те ж саме, що магазин. Є магазин, який турбує якимось. Можна сказати, що голосування не предусмотрено обсуждением этого голосования. Ви тоже нарушаєте. Ви тільки сразу розумієте, що ми зараз нарушаємо закон. Комісія поставила вопрос на доопрацювання. Проголосували. Скільки було? 20. 20 за, 2 утримання. 21 депутат. Вопрос знімається на доопрацювання. Следующий вопрос. Нет. Да. Нет, ну вопрос цены где? Цены где? Хорошо, давайте следующий вопрос. Да. Про визнання таких, що призначені з рішення депутатської міської ради по 1.3.12 року про затвердження положення про порядок проведення конкурсу на подання житлово-комунальних услуг. І виведення твердих побутових відходів. Доброго дня, шановні депутати. На ваш розгляд виноситься проєкт рішення Теплоярської міської ради Одеської області про визнання таким, що втратило чинність рішення Теплоярської міської ради від 01.03.2012 року номер 212 про затвердження положення про порядок проведення конкурсу надання житлово-комунальних послуг з вивезення твердих побутових відходів. Проєкт рішення відповідно регламенту був вивішений на сайті Теплоярської міської ради для ознайомлення, розглянутий всіми комісіями, підписаний також всіми головами комісій. Зауважень вагомих по даному проєкту не було. Доповнення. Комісія розглянула? Так. Хто за постанову? Дякую. Проти, утримався, зваді. В цілому. Питання є скільки? В цілому, хто за постанову? Проти, утримався, утримався. Рішення прийнято. Проєкт рішення про визнання таким, що втратило чинність рішення Теплоярської міської ради від 22.12.2005 року номер 481 про встановлення для підприємств, установ та організацій, які належать до комунальної власності територіальної громади міста Теплоар, розмір частини прибутку, яка підлягає зарахуванню до міського бюджету. Також на сайті було вирішено розглянути всіми комісіями, підписано всіми головами комісій. Вагомих доповнень та зауважень не було. А не вагомі? Теж. Комісія розглянула? Є звичайно? За основу. Хто за? Проєкт рішення про затвердження програми регулювання чисельності безпритульних тварин у місті Теплоар на 2021-2025 роки. Також вирішено було на сайті, розглянуто всіми комісіями, підписано головами комісії, вагомих зауважень та доповнень не було. Комісія розглянула? Ну, хотілося б більше фінансування, але Хорошо, бы какой-то проект, вот такой, знаете, как, потому что действительно в Теплоаре численность детей и численность животных можно приравнять. И поэтому нужно какой-то, чтобы у нас в город вошел проект, который бы действительно решил этот вопрос. Мы как депутаты, может? Да, мы как депутаты будем, да, результаты создавать. За основу. Кто за? Проект рішення про затвердження міської програми локалізації та ліквідації амброзії полонолісу на території міста Теплоар на 2021-2025 роки. Розглянути всіми комісіями, підписано головами, зауважень вагомих не було.
за основу голосують. Хто за? Проти? Утримались? Голосували? Проект рішення про затвердження плану графіку проведення заходів зі стеження регуляторних актів на 2021 рік. Розглянути всіми комісіями, вивішено на сайті, зауважень не було. За основу. Хто за? Проти? Утримались? Питання є таке? Цілому. Хто за? Останній проєкт рішення про затвердження плану діяльності з підготовки проєктів регуляторних актів на 2021 рік. Розглянути комісіями, підписано головами, зауважень не було. За основу. Хто за? Дякую. Проти? Утримались? Утримались? Спасибо. Цілому. Хто за? Проти? Утримались? Утримались? Про затвердження подобних положень про управління освіти, культури та спорту. Наш комітет подасть до своєї ради. Доброго дня, шановні депутати, на ваш розгляд вносить проект рішення про затвердження положення про управління освіти, культури та спорту виконавчого комітету та Подарської міської ради в новій редакції. Відповідно до статті 54 закону України про місцеве самоврядування в Україні, закону України про освіту, про культуру, та Подарська міська рада вирішила затвердити положення про управління освіти, культури та спорту виконавчого комітету та Подарської міської ради в новій редакції. Додається. Визначити таким, що трапило чиїсь рішення депутатської міської ради від 30 листопада 2009 року номер 873 про затвердження положення про управління освіти, культури та спорту виконавчого комітету депутатської міської ради. Контроль з виконанням даного рішення покладено постійній комісії з питань освіти, охорони здоров'я, культури, спорту та у справах дітей, фінансово-економічних питань, бюджету, інвестицій, комунальної власності та підтримки підприємницької діяльності. Комісії розглядали. Є одне доповнення, зауваження, доповнення. Значить, доповнити розділ 4, права та повноваження, пунктом 4.7, погодження, передачі в оренду фізичним та юридичним особам майна та вільних площ, заходів та установ підпорядкованих управлінь. Комісія розглянула це на зміни? Так, так. А какая? Наша профільна комісія. Профільна комісія. Освіті, культурі, спорту. Дякую. Проти, воздержався, утримався, приймав команди. Ще вопрос, питання. А скажіть за пункт поля подробно. У нас, як ви знаєте, ми в школі передаємо в оренду їдальню, у нас орендуються класи. Вони здають в оренду з погодженням через управління. З цього року, як поступив закон про оренду майна, ми повинні викладати на майданчик, на прозоро, де задіяно управління. Тобто ми, як ми не даємо в оренду, у нас немає лімітів, ми просто їх погоджуємо. Тобто заключає договор директор закладу, а ми погоджуємо. Тобто на прозоро не виставляється? Ні, виставляється. От з цим ми вносимо змінення в дане положення. Вимога закону. Так, да, вимога закону. Це на вимог закону, виходить, щоб виставити прозоро, треба прийняти. Питання є чи не розповідає? Олександр Ігорович, 5 місяців назад програма була винесена на розглядання депутатських комісій прошлого сезону. І відправлялась на доработку. Чим об'ясняється такий длительний срок доработки програми? І які вопроси? Я вопрос, Іванович. Значить, як ви знаєте, в нас ліквідувався методичний кабінет. Ми спочатку винесли положення, де виключили методичний кабінет з цього положення. Потім винесли на обговорення
щоб поставити методичні кабінети, ну, поставити, залишити, все-таки не рішили з 1 вересня їх ліквідувати. Тобто ми вносили методичний кабінет, потім виносили. На сьогоднішній день методичний кабінет ліквідується, ми знову його виключили з положення про управління. Справді. Питання є ще? Да, скажіть, будь ласка, де ці деньги, які йдуть із оренди поміщення, ви відслежуєте дані? Да, значить, дані кошти, згідно рішення сесії, діляться 50/50%. Тобто 50% йде до місцевого бюджету, 50% остається на спецрахунках закладу. Тобто в цьому році за рахунок цієї оренди ми провели практично, ну, практично весь ремонт приміщення. Ну, я не час не готовлю. Ну, ми в загальних приміщеннях, тобто в коридорах, ми зробили рекреацію перших класів, там, де перші класи з Новоукраїнська школа. Це за кошти батьків. Рекреація перших класів виконувалась за рахунок, з спецрахунків. Ну, куди здавали ви гроші, я не знаю. Хто должен это знать, кто должен это контролировать? Ну, у нас все рахунки, все гроші прийшли, и они уходят на счета. Вы отслеживаете да. Вообще, что родители, ну, вот такие, ну, за деньги родителей что делается в школах и садах? Вы это отслеживаете, где-то у вас ведется? Ну, у нас это работа. Анастасия, это будет этот запрос, и да. Они полностью вам ответят, когда какие деньги поступали, куда ушли. Вообще, надо это будет приключать. Конечно. Все. Можете писати, ми розпишемо, які кошти виділялися в місцевому бюджету, які кошти збиралися в школі, це ми будемо давати запрос на директора школи, тому що ці кошти ми не збираємо і ми не бачимо. Вони просто розказують, що вони ці кошти зробили. І ремонт робили батьки. Я розказую, обращались многие, в этом году нам денег выделили много на ремонте. И было такое, что в классах красили пол, не хватало краски. Где мы могли, мы краску выдавали. Некоторых родителей не делали. То есть здесь была помощь родителям. Ой, я сейчас умру, блин. Делайте запрос, мы сделаем депутатский запрос, конечно. Сейчас, если я приглашаю, мы говорим. Вопросов больше нет? Вопросы есть еще? Голосование. Голосуем в целом. Александр Николаевич, вы же нарушаете регламент. За основу мы приняли. Я не помню. Подождите. Не понял. Поступило предложение от комиссии, да? Мы же должны проголосовать, чтобы она должна выйти сюда. А вы хотите уже все. Мы не голосовали про внесение, а докладчик указал, что было внесено предложение. Так, Александр Николаевич? Да. Ну да. Так, предложение должно быть проголосовано, прежде чем принимается решение. Розділ 4. Права та повноваження. Пункт 4.7. Погодження передачі в оренду фізичним та юридичним особам майна та вільних площ закладів та установ підпорядкованих управлінь. Цим пунктом ми доповнюємо розділ 4. Хорошо, це те, що ми на комісії обговорювали. Так, так, так. Хто за предложення? Прошу голосувати. Давай, хто за? Дякую. Проти? Утримався? Утримав. Рішення прийнято. Тепер голосуємо в цілому. Хто за? Дякую. Проти? Утримався? Не приймав участь. Рішення прийнято. Проект рішення про затвердження технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земель комунальної власності загальною площею 0,6519 гектар за адресою Одеська область, місто Прикарпатська, зона вулиця Промислова, 71.
Згідно норм чинного законодавства, Теплодарська міська рада вирішила затвердити технічну документацію землеустрою щодо інвентаризації земель та уповноважити міського голову здійснити державну реєстрацію права комунальної власності земельної ділянки згідно норм чинного законодавства. Можете тезисно розказати? Місія розглядаємо? Розглядаємо. Так, за основу. За основу, так? Дякую. Проти, втримаємося. Так, мабуть, я це розумію. Вопроси? У мене дальше. Вопроси? Да, комиссия приняла решение по этому вопросу о пересмотре, вот, то бишь отложить этот вопрос. Для чего? Комиссия хочет полностью ознакомиться со всей документацией и поехать на промо, то бишь убедиться в том, что это там есть, чем занимаются люди, действительно ли все оно так. Сядем просто, если нет. 13 и 14, чтобы было. Да, 14 то же самое. Это одна знакомление. Да, поступило предложение от комиссии снять вопрос за недоработку. Что за это? Это недоработка, это чисто отношение. Мы должны больше времени. Недостаточно было времени у нас для того, чтобы ознакомиться с вопросом. Хорошо. Кто за предложение комиссии? Прошу вас голосовать. Утриманность принимала голосование против. Подождите. Тихо, против. Против. Комиссия, даже если сомневается в данном вопросе и хочет его вынести на допрацевание, я считаю, что его в любом случае нужно выносить на сессию. Может быть, у кого-то еще из депутатов будут какие-то дополнения. И что касается, когда уже доходит до голосования в целом, то уже мы и говорим, да, что комиссия сделала вывод, то, что они хотят более ознакомиться в данном вопросе. Так как за несколько часов ознакомиться это было очень сложно, и они хотят поехать и увидеть, что действительно есть такой предприниматель, что есть эта территория, что это действительно в реальности все есть, а не на бумаге. Поэтому я считаю, что выносить в любом случае на сессионный зал это нужно, а не, извините, убить прямо на комиссию, чтобы не было возможности у каких-либо депутатов. А зачем мы тогда собираемся перед сессией на комиссию? Так на комиссию предложение. Идем же предложение. У кого-то не было на комиссии. Я на всего пытаюсь. А не говоришь, что при розыгрыше всего пытаюсь. Спасибо, мы примем это к вниманию. И в следующий раз не будем просто выносить их слова. Сегодня в нашем зале присутствует багатство нових депутатів, тому в нашому регламенті прописано, що комісії розглядають, профільні комісії розглядають всі зауваження других комісій і виносять сюди. Якщо там не було зауважень, прочитайте, там є зауваження вашої комісії чи немає? Є? Ні. Немає. Якщо немає, було одне єдине зауваження, яке зараз голосували, це предыдущий докладчик Ковальов. Там дійсно на комісії визникло, ми його туди вписали, ми за це проголосували. Якщо не було зауважень,
Ну, мені кажеться, що ми повинні діяти все-таки по закону, без ніякого, щоб ми не думали, що я там щось лобірую. Діло в тому, що там дійсно працює производство. Покуда вони прийшли до цього питання, покуда вони... Прошу не перебивати, Аня. Покуда ми дійшли до цього питання, до сьогоднішнього вже питання, була проделана велика робота, розумієте? І сьогодні сказати підприємцю, мало того, що він вже чекав, ну, в зв'язку з виборами, ви ж розумієте, да? Що він чекав. Нам ніхто не запрещає, ми робимо, я хочу попросити і тебе теж, Наташа, ми робимо кадастровий номер, це те, що треба зробити для того, щоб передавати в оренду. Сьогодні один орендар, завтра буде другий орендар. Кадастровий номер своє грошей. Це робить предприниматель за свої кошти. Що тут? Далі проблеми я приймаю. Тим більше, що він потім, після того, як з'явиться в нього, Інна ще, після того, як з'явиться кадастровий номер, він буде рівно всіх там три рази і всіх платити. Тому що там вже друга ставка налогообложення на землю. Там вже буде оренда землі. Все. Я не бачу тут ніякого, ну, хлопці. Давайте будемо, я розумію, що не всі депутати змогли ознайомитись і розібратися з цим питанням. Но у нас були комісії, вчора, позавчора була комісія, вчора була комісія. Ми, по-моєму, на комісії це питання, іменно по оренді імущества, не іменно це, а по оренді імущества. Плюс по цьому питанню начальник управління майна інвестицій доложив, які були питання у нас, він доложив і відбув на комісії, председатель комісії. Тому я вважаю... Дорогие коллеги, мы не отдаем кому-то землю, не продаем, не передаем ничего. Человек просто оплачивает со своего кармана техническую документацию для того, чтобы сформировать эту земельную делянку и получить кадастровые номера на два. То есть он за нас делает нашу работу. Да, но на комиссии было сказано по-другому, что он делает номер и приватизирует. А какой приватизирует? Вот зачем вы приватизируете? Подождите, дайте дальше сказать. Мы не продаем, не передаем, не дарим, ничего. Просто это идет механизм формирования земельного участка. На тот момент, когда, если вдруг этот предприниматель решит выкупать эту землю, вот тогда уже нужно садиться и рассматривать этот вопрос. Но на сегодняшний день не идет даже и близко ни одного слова насчет того, что мы ему продаем или дарим эту землю. Регистрируем закон. Просто да. Смотрите, на данный момент данный земельный участок, на нем находится недвижимость, которая находится в аренде у двух предпринимателей. Для того, чтобы он оформил аренду земли, ему нужно сделать кадастровый номер земельной делянки. О выкупе речь не идет только лишь потому, что мы как бы он арендатор помещений, потом он идет на аренду земли. Только после того, если он вдруг захочет выкупить помещения, которые он арендует, после этого будет только идти речь о выкупе земельной делянки. В лучшем случае через 5 лет. Если захочет. Если мы сейчас не присваиваем кадастровые номера, мы не сможем, соответственно, сдать земельную делянку в аренду. Мы просто не сможем дать. И то есть земля занята. Идет, ну, предприятие работает, земля пустует без кадастрового номера, в аренду не сдается, но точно так же используется. И она оплачивается, но компенсация, ну, платит, да, компенсация, то есть это идет этот платеж, это другой платеж. Давайте мы за основу приняли. Депутаты не доразобрались. Я думаю, что давайте проголосуем целом, нехай себе арендатор работает и делать свои дела. Если это чисто техническая будет проводиться. Вопрос снимается, вопрос завтра. Все, давайте голосуем целом. Кто за это предложение? Все, дякую. Целом, целом. Я выслушаю. Отримали? Подожди, подожди, прийняли целом. Ні, Миколай, поставив правильно вопрос. Хто за, хто проти, хто утримався? Я хочу попросити депутатів, я дело в тому, що второй раз вже є депутатом. Прошу прекратити балаган. Во-первых, уважати президію. Перестати викрикувати з місця. Научитися піднімати руку. А потім висказувати свої вопроси. І вопроси висказувати тоді,
когда это нужно согласно регламенту. Кто не понимает, прошу тогда комиссии по этике разъяснить всем депутатам правила поведения, потому что это бардак какой-то. Спасибо. Еще раз голосуем, еще раз возвращаем целом. Кто за это предложение, которое только что было озвучено? За проект решения. За проект решения. Кто за? Целом. Против? Утрималось? Не приймало? Утрималось? Не приймало голосование? Рішення прийнято. Це 14 питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земель комунальної власності за адресою Одеська область, місто Тихотар, промзона вулиця Промислова, 69. Це так само, ну, це друга земельна ділянка. Затвердити технічну документацію та уповноважити міського голову здійснити державну реєстрацію права комунальної власності земельної ділянки згідно норм чинного законодавства. Це, ну, ідентичне, так. Так, приймаємо за основу. Хто за? Проти, утримався, приймали з вами. Попросимо, питання тільки буде чи що? Питання є, приймає? Приймає, голосуємо в цілому. Хто за? Проти, утримався, приймали з вами. Про затвердження звіту про експертну грошову оцінку земельної ділянки площею 0,223 гектари, що знаходиться в оренді у громадянки Жовнір Марини Вікторовни на передачу її у власність шляхом викупу. Згідно норм чинного законодавства, Тихотарська міська рада вирішила затвердити звіт про експертну грошову оцінку земельної ділянки, що знаходиться в довгостроковій оренді терміном на 49 років у громадянки Жовнір Марини Вікторовни для будівництва та обслуговування будівель торгівлі за адресою Одеська область, міста Тихотар, вулиця Генерала Плієва, 2. Встановити ціну продажу у сумі 55 647 гривень без урахування ПДВ у розрахунку за 1 квадратний метр 249 гривень 54 копійки. Передати у власність шляхом викупу громадянці Жовнір Марині Вікторівні земельну ділянку на сільськогосподарського призначення і земель житлової та громадської забудови. Громадянці Жовнір укласти з Теплодарською міською радою відповідно до діючого законодавства України договір купівлі-продажу земельної ділянки, затвердити умови договору купівлі, затвердити умови договору. Так, сума авансового внеску в розмірі 1 тисяча гривень перерахована покупцем на розрахунковий рахунок місцевого бюджету 6 листопада 2020 року. Залишок грошової суми продажу земельної ділянки у розмірі 54 647 гривень перераховується покупцем з дати оформлення договору куплі-продажу у повному обсязі. Право власності на земельну ділянку виникає після державної реєстрації права власності у Державному реєстрі речових прав за умови повної оплати вартості земельної ділянки. Припинити дію договору оренди землі з моменту отримання права власності на вказану земельну ділянку. Так, за основу приймаю. Хто за? Проти, утримались? Питання. Жан вопрос виконувався в нашій бюджетній комісії. У нас був ряд. У нас було одно зауваження, ну, як більш вкусне, в связи з тим, що дана сума, яка привикається зараз на викуп госпожи Жовнір, по нашому суб'єктивному розумінню, є мінімальна сума, яка може бути. Реальну суму стоїмості даної земельної участки, по крайній мірі, наша комісія не розібрала. Тому що виходить, що ми по вот этим мінімальним сумам можемо розповідати весь квадрат. Наше приложення було снять вопрос на более глубокое ознакомление и для формирования реальной стоимости данного участка. Давайте мы только что говорили, приняли тему.
Не, я понимаю. Смотрите, мое предложение то, что данная стоимость участка, она является минимальной и не является, ну, не является реально рыночной стоимостью. Поэтому мы считаем, что этот вопрос нужно более глубоко изучить и не проголосовать сегодня. Не поддерживаем. Есть предложение. Я хочу узнать, а оценочная стоимость за счет бюджета местного или за счет... Оценочная стоимость делается, смотрите, мы ищем эксперта, который это все проводит. Мы с ним заключаем, не заключаем, по конкурсу. Мы с ним договариваемся. Человек, который выкупает, он оплачивает нам в Мирскую Раду деньги, и мы эти деньги как авансовые внесем. То есть это часть уже продав, ну, часть цены. И мы эти авансовые внесок перечисляем эксперту. То есть тот человек, который выкупает, он дела с экспертом не имеет. Мы оплачиваем только его за счет его денег. Ну, это такой порядок. Я підтримую бюджетну комісію в тому питанні, що це дійсно та ціна, яка нижче якої ми не можемо опуститися і продати за нижчу ціну. Ну, давайте так. Ми буквально на 71-й сесії 20.08 рядочком продавали земельну ділянку. Ну, площа там чуть-чуть побільше, 0,305, по-моєму, 233 чи 223, от 0,305. Точно так же депутати, якщо там була ціна, підняли цю ціну до 327 гривень 86 копійок. Тобто на 30-32% вона піднялася. Рядом ще базар, там предприниматель, не депутат, не брат, не сват. Значить, в нього те ж саме, 300 гривень вийшло за квадратний метр. Ну, тут різні цільові призначення цієї земельної ділянки. Тому я пропоную, тут де було 327, пропоную підняти ціну в продажі до 330 гривень за один квадратний метр. Що ми вийшло? Чого? Ваші давайте. За 500 можна. Значить, розрахунку на один квадратний метр сьогоднішня оцінка – це 249 гривень 54 копійки. Як ми будемо формувати, от, наприклад, ми знімемо це питання на доопрацювання. Так? Хто буде формувати цю ціну? Скільки ми поставимо? 300, 500, 800? Хто буде це формувати? Є? Просив не перебувати, Яніса. Ми не на вулиці. Значить, є прецедентна, я не знаю, як воно там правильно по закону, прецедентне право, да? Якщо рядочком, і діло в тому, що це дійсно, як робиться денежна оцінка? Денежна оцінка робиться сравнительний метод, потім доходний метод, яким методом робили цю оцінку, я не знаю. Но є у нас вже рядочком 330. Підожди, Аня Кіндрюк. Я виступлю, потім будеш говорити, скільки захочеш. Значить, у нас є, ми не можемо одному так, другому так. Маша, вона сказала, що Жовнір все вкрав, поэтому не взяв. Во-первых, це не Жовнір Михайло Васильович, а це Жовнір, як її там, Марина. Да? Це Жовнір Марина. А не родственники. Моє предложение, я звертаюсь до депутатів, це ваше право підтримати і мінусати. Моє предложение проголосувати не 249 на 30 чим, що помещаємо, 330 гривень квадратний метр. Подати на рівень. Можна так за це предложение треба проголосувати. Я це предложение. Ніколай, це поступило предложение, ми голосуємо. А що ж ми будемо кожного слухати, а потім всі висновили? Мене знав, всі висновили. Раз ти получишся, ми Давайте что было там 5 лет назад, давайте все-таки от этого тоже отталкиваться, потому что Жовнир это не просто человек-предприниматель, это бывший наш мэр. И давайте посмотрим на его дела, посмотрим, что он сделал, какие у него убытки в нашего города, и уже тогда мы сможем выносить вот это предложение, условно, на рассмотрение. Хорошо,
Аня, мне не надо об этом говорить. Я знаю, что я говорю. У нас не было ни аудитории. А то, что ты придумывай. Для того, чтобы сделать то, что вы сказали, для этого надо аудит провести. Для этого надо подачи. Для этого надо деньги. И сумасшедшие деньги. Александр Николаевич, мы не рассматриваем жонглера поведения, мы рассматриваем предпринимателя, который здесь живет, прописан здесь и платит сюда налоги. И не маленькие налоги. Поэтому, к чему здесь жонглер? Давай маму твою будем рассматривать. Не понял? Так почему он не дает маму? А что вы так нервничаете? Уважаемые коллеги, я хочу сделать такое замечание. Это не выдается новая земельная делянка где-то в поле. Есть магазин, строение, на которое есть право собственности у предпринимателя. И он вправе требовать выкуп земельной делянки, которая находится под его майном. Просить. Все, зато попросить, по крайней мере. То есть мы не выделяем, потому что сейчас много разговоров о том, что выделяется новая какая-то земельная делянка. Никто не выделяет новое. Это земельный участок под его магазином. Это Джонгер Марин. Поступило одно предложение. Михаил Михайлович, поступило одно предложение. Сумму увеличить 330 гривен. Из чего это сумма? Давайте еще добавим. Это сумма из арендной платы, которую дважды по регламенту. От рук. Дважды. От рук и не опять, я обращаюсь к президиуму, прошу регламент соблюдать. Вы нарушаете. Андрей Николаевич к вам обратился. Президиум, комиссия по законности, вы созданы для того, что регламент – это закон, и он должен соблюдаться в этом зале. А он нарушается на каждом шагу. Кстати, Мирослав Иванович, ты не поднял руку, а вы хорошо, не перебирайте. Вы недопочаете? Да. Я выбираю предложение. Голосую за предложение Михаила Михайловича. Сумму увеличить 330 гривен. Кто за это предложение? Прошу голосовать. Кто за? Ребят, подержите руки, пожалуйста. Бегунов фамилия. А как не надо голосовать? У нас прописано это регламент, и смеяться не надо, Света. Да, пожалуйста. Фамилия голосовать. Я не с этого. Я уже буду просить, чтобы вас удалить. Почему не сказали? А сейчас, когда мы голосуем, считаем, вы начинаете, давайте 500. Давайте 3 миллиона. Все, успокоились все. Посчитали? Да, да. Меня посчитали? Нет. Спасибо. Решение принято. Так, голосуем целом. Кто за? ПЗЖ не голосует. Сам молчаженцы не голосует. Thank you.
Чого ні одного не вибили? Проти? Проти? Утримались? Проти? Ні, тільки по всіх. Проти? Я проти. Ми. Це рішення, воно прийнято не зовсім, скажімо так, правильно, так. Просто ми його визнаємо, що воно там втратило чинність. Так, приймаємо за основу. Хто за? Проти? Утрималися? Утрималися. Питання? Що зміна цільового призначення це повинно бути рішення про надання дозволу, про виготовлення проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки як така, що змінює цільове призначення. Тобто, а тут просто надати згоду на зміну цільового призначення. ВБ на виготовлення проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у власність, цільове призначення якої змінюється. В зв'язку з тим, що згідно пункту 7 статті 118 Земельного кодексу України підставою відмови до надії дозволу може бути там лише невідповідність місця розташування об'єкта вимогам законів, прийнятих відповідно до них нормативно-правових актів, генеральних планів населених пунктів та іншої містобудівної документації. Та пункту 9 договору оренди землі від 5 лютого 2014 року. Поясняю. Дана земельна ділянка на даний момент цільове призначення її як сільськогосподарське призначення, тобто вона відведена під пасіку. На даний момент там стоїть будинок, присадибна ділянка, скажімо так. Громадянин звернувся до нас про зміну цільового призначення цього з сільськогосподарського призначення на житлову забудову. Але згідно, от я зачитала пунктів земельного кодексу, зміна цільового призначення повинна проходити після тільки того, як зміниться тільки після детального плану території, тобто зміни в містобудівну документацію. Тільки після цих змін ми можемо надати дозвіл на зміну цільового призначення земельної ділянки.
Приймаємо за основу. Хто за? Против? Тримались? Питання до сьогодні. Питання має? Приймаємо цілу. Хто за? Проти? Тримались? Про передачу громадянину Мельникову і Івану Петровичу земельної ділянки земель житлової громадської забудови для будівництва індивідуального гаражу, що розташований за адресою комунальна земельна ділянка 8-26. За основу. Коміталіст. За основу. Проти, тримались. Питання. Ви будете без крив, пожалуйста, де це розположено? Да, на металіст. Металіст. Перерирує. Питання є ще? А то не хочу. Усі в цілому, хто за? Проти, тримались. Про визнання таким, що втратив чинність пункт додатку до рішення Теплодарської міської ради від 21 листопада 2007 року про передачу земельної ділянки в приватну власність безоплатно для розміщення індивідуальних гаражів громадянам, які є членами АГК «Металіст». До нас звернувся громадянин Мостовий, якому колись в 2007 році було надано земельну ділянку під гараж. Розробку проєкту землеустрою, тобто відведення земельної ділянки, він ще не зробив. На даний момент він відмовляється. Він не відмовляється від земельної ділянки, він відмовляється поки що зробити проєкт. За основу приймаю, хто за? Питання. В цілому, хто за? Про внесення змін до рішення Теплодарської міської ради від 20.10.2020 року про надання дозволу громадянці Дмитроняк ТВ, яка є членом СК «Енергетик», на виділення проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки. Тут була змінена площадь в процесі формування земельної ділянки, була уточнена площа, і ми просто тут міняємо площу по заяві людини. За основу. Ми її надавали на 598, а влада 563. Проти, утрималися, приймали. Питання? Питання є? Немає. В цілому, хто за? Про затвердження проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у власність Златіну Кирилу Івановичу. Це земельна ділянка АГК «Металіст» під гараж. Це на день. За основу приймаємо. За. Проти, утримались, приймали. Питання. Можно я? Да. Я знаю, что уже это как нарушение будет, но все же с 21 по 24 питание, это нет, в общем одни и те же. Можно ли это тут? Не принято. Пакет. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у власність громадянину Фурсенку Володимиру Петровичу, доведення садівництва, це садовий кооператив «Локомотив». Це вони всі однотипні будуть, поэтому я буду фамілії зачитувати. Давайте за основу. Хто за? Проти? Утримались? Приймали? Питання є? В цілому. Хто за? Проти? Утримались? Приймали? Слідчі. Про затвердження проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у власність громадянці Криворучко Наталії Іванівні, гаражний кооператив «Віка». За основу, хто за? Дякую. Проти, утримались. Приймали?
у власність громадянці Гончі Світлані Андріївні, це судове товариство РАГ. За основу, хто за? Проти, приймалося, приймалося. Питання є? В цілому, за? Хто проти? Проти, утрималися, приймали, рішення прийняли. Про надання дозволу громадянці Вдовиченко Людмилі Андріївні на розробку проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в довгострокову оренду терміном на 49 років площею 0,0159 гектар за адресою вулиця Генерала Плієва, 2/14. Надати громадянці Вдовиченко дозвіл на розробку проєкту землеустрою. Громадянці Вдовиченко Людмилі Андріївні замовити розробку документації землеустрою в організації, яка має відповідний дозвіл на виконання цих видів робіт, розроблений та погоджений відповідно до законодавства проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки, подати до Теплодарської міської ради для розгляду та затвердження в встановленому порядку. На період оформлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки укласти з Теплодарською міською радою попередній договір до укладання договору оренди основного договору земельної ділянки в майбутньому. За основу. Прошу вважати. Прошу. Проти, утримувати. Питання. Не могли бы просто более питания. Это, я так понимаю, рынок 41-го дома, да. Бар Бомонт, да? Да, там через мостик, второе здание. Здание же произошло. Какой номер проекта? 12. Да. Понятно? Все, так, я могу сказать. Все, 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 все. При надання дозволу громадянці Проценко Галині Іванівні на виготовлення проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки площею 0,0600 гектар у власність, що розташована за адресою СК Локомотив, вулиця Середня, 37, для ведення садівництва і земель сільськогосподарського призначення. За основу, що можна це знати. Проти, втрималися, приймали, питання. Цілому, хто за? Якщо проти, утрималися, приймали, рішення прийнято. Про надання дозволу громадянці Огороднику Олексію Анатолійовичу на виготовлення проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки ЦСК «Ветеран». За основу. За. Проти, утрималися, приймали. Питання. Цілому, хто за? Проти, утрималися, рішення прийнято. Про надання дозволу громадянину Кукасу Євгенію Михайловичу на виготовлення проєкту землеустрою СК «Локомотив». За основу, хто за? Дякую. Проти, утрималися. Мама. Я не приймав участь. Так, не приймався. Ні. Я одразу приймав участь. Вопроси, питання є? Цілому, хто за? Проти, утрималися. Про надання дозволу громадянці Грибовецькій Ользі Володимирівні на виготовлення проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки площі 0,0200 га у власність, що розташована за адресою Одеська область, міста Теплодар, садове товариство «Радуга», вулиця Соснова, 10А, для ведення садівництва і земель сільськогосподарського призначення. За основу. Хто за? Проти. Смотрите, у нас есть два вопроса по этому вопросу, потому что это был очень спорный вопрос. Здесь человек, у него есть определенно 6 соток, и 2 сотки условно хотят перегородить дорогу, которая уже существовала. Вот. И мы хотим просто создать комиссию по двум дачным участкам, потому что есть Грабовецкая и есть МОК. Ну, дальше мы уже... Да, мы хотим вынести это с голосования на следующий раз и сделать комиссию. Пойти посмотреть, что вообще там творится по этому вопросу. Ваше предложение? Наше предложение снять с повестки дня этот вопрос и перенести его, и создать комиссию для того, чтобы обследовать. Я объясняю, что снять повестки дня.
Но извините, мы не будем этот вопрос с бородой принимать, потому что мы новые люди, и мы не можем принимать просто так решение. Я была на этом участке, я его видела, и вы знаете, она уже столько лет ухаживает за вот этой землей, там смотрит, я думаю, что ей можно дать. Тем более, что, понимаете, ну она же ей уже пользуется много лет. Ирина Васильевна, это правда, что она переделала дорогу или нет? Там дороги не видно. Дороги просто не видно. Там не ездит никто по этой земле. Там у нее дорога получается вот так и так. И вот эту дорогу я там не видела. Значит, все, я вас слушаю. Два предложения. Одно предложение снять доработку, второе предложение удовлетворить. Я так понимаю? Да. Ставлю такого поступления. Первый вопрос, предложение снять вопрос по верхней дня на доработку. Правильно? Да. Давайте голосуем. Скорее комиссии. Да, комиссию. Ну, скорее комиссию. Да. Голосуем. Кто за? Я поддержите руку. Короче, все твои против, кому кто-то избежался. Не, я против. Два человека. Два человека. В целом голосуем. Кто в целом, кто за? Снять вопрос на дорогу. Про надання дозволу громадянину Новожилову Сергію Юрійовичу на виготовлення проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки. Гаражний кооператив «Піка». За основу, хто за? Проти? Дивилися? Питання? В цілому, хто за? Проти? Про надання дозволу громадянці МОК Галині Петрівні на виготовлення проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки. Садовий кооператив «Радуга», вулиця Паркова, 1. За основу, хто за? Проти, утримались? Регламентне питання. Да, ми хотіли також зняти вопрос голосування, тому що чоловік хоче приватизувати, проект вниз на землю, на территории Соснового Бора. То есть человек условно говорит о том, что он 15 лет ухаживает за этой землей, сделал условно в парковой зоне себе огород и ухаживает, и говорит о том, что теперь я хочу эту землю. Ну так завтра, ну и я хочу там тоже. И я хочу. Мы хотим, да, мы хотим дальше создать комиссии и пройти и посмотреть вообще, ну, с чего вдруг люди принимают эти свободы. Там у вас записано это предложение на комиссию. Да, да. Комиссия, да, 29-е, третье, мы писали, створили эту комиссию. Протоколе начитайте, комиссию. Это на финансовых комиссиях. Что по двум вопросам створите комиссию. Мы хотим снять этот вопрос. Уважаемые депутаты, вы на комиссии работаете. Пожалуйста, вот туда в проект запишите ваше предложение. А то хотя на сессии
голосуємо. Хто за яке предложення, прошу голосувати. Хто за? Дякую. Проти. Отримали. Всі за? Так. Отримали. Вопрос можно? Да, пожалуйста. Очень интересно, голоса президиума. Вы ни по одному вопросу, ни за, ни против. Я вот смотрю, любопытство. Нет, я за правосознание. У нас очень красивый президиум. Неуважный был. Нет, да. А по тому вопросу, я слушаю тот вопрос с бородой, его надо как-то заканчивать. Это было года 4 месяца. Ну ладно, тот, кто вас пытается. Так, следующий вопрос. Про надання дозволу громадянину Дідику Олександру Павловичу на виконання проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у власність, це СК «Локомотив». За основу, хто за? Проти? Приймався? Приймався. Проти? Немає. Розуміть цілому, хто за? Проти? Приймався? Про надання дозволу громадянину Раскокову Віктору Васильовичу на виконання проєкту землеустрою гаражника Петербіка. Так, про затвердження заступника міського голови з питань діяльності виконавчої організації. Шановні депутати, проєкт рішення про затвердження заступника міського голови з питань діяльності виконавчих органів ради. Відповідно до статті 26 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, статті 10 Закону України про службу в органах місцевого самоврядування, розглянувши пропозицію Теплодарського міського голови ЧК ОРТЕМ, Теплодарська міська рада вирішила затвердити на посаду заступника міського голови з питань діяльності виконавчих органів ради Ковальова Олександра Миколаєвича. Ми за основу. Хто за? Проти? Тримались? Питання. Не приймав. Я вже ж уявив вам, поэтому по всем вопросам все повестки дня, я не понимаю. Таня, если можно, мы сегодня утверждаем на должность второго заместителя человека, который уже несколько лет. Мы сейчас утверждаем на должность человека, второго заместителя, который уже несколько лет является в должности. У меня есть определенное пожелание Александру Николаевичу, что быть более внимательным и слышать то, что вот сегодня стал такой вопрос, что родители в школе сдают деньги, да? Ну вы там делаете вид, что вы об этом не знаете. Ну мы все живем в Теплодаре. То есть все эти вопросы знаем, все эти вопросы, извините, там всегда здоровы. То есть вот такие вопросы более ответственно относиться и сразу же вот как-то реагировать, чтобы не доводить это там до сессии, до депутата, да, чтобы там крики, рука не были. Еще предложение, пожелание. Да. Я тоже хочу сказать, что считаю, что, к сожалению, Ковалев Александр Николаевич, ну, я считаю, что он не должен работать на этой должности. Почему? Потому что, во-первых, мы сейчас из-за неких торможений с его стороны теряем 10-11 класс. Это раз. Не видится, не проводятся никакие мероприятия, ничего под его контролем. Это все нужно делать. Сейчас то же самое Некрасов Юрий Петрович занимается теми вопросами, которыми должен заниматься был Ковалев. То есть организация праздников и того и всего того. То есть я считаю, ну, я прошу прощения, считаю, что этот человек, ну, к сожалению, ну, я бы не рекомендовала его поддерживать. Я отвечаю, да, по вопросу 10-го, 11-го, 12-го класса не занимается этим вопросом, не занимается Александр Николаевич, потому что он пишет письмо для того, это чтобы вопрос, через
Я говорю, там есть свои новые нюансы, открытый цей, то ли цей, которого у нас нет. Эта область дает разрешение. Сейчас мы собираем данные, сколько детей будет в 21, 2, 3, 4, 5 году, сколько будет классов. Там, если не изменять память, через 4 класса мы можем открыть свой лицей. Правильно? Да, да. И мы сейчас этим вопросом занимаемся. Ну, по поводу второго вопроса. Николаевич занимается, нет, Юрий Петрович занимается Новым годом. То, что у нас не было культуры, мы сейчас восстанавливаем эту культуру, это все, чтобы люди ответственные были. И вот эти вопросы, которые идут дальше, это все делается для того, чтобы мы сделали праздник красивым. Ну все, пусть будет, Александр Николаевич будет и исполняющий обязанности и покажет результат. Потом его уже утверждать на сессии. Но это поспешное действие. Я выношу на Александр Николаевич. Я еще раз, хотя не участвую в обсуждении вопроса. В этом случае соискатель выходит на трибуну, и депутаты должны иметь возможность задать ему вопросы. А получается, вы отвечаете, что он несовершеннолетний? Согласна, потому что есть очень много вопросов, которые... Хорошо, Николаевич, пожалуйста, на трибуну, вам мы зададим. Можно? С своей стороны, я хотел бы добавить, что Александр Николаевич год работал при предыдущем мэре, а с новой командой, я думаю, что темп и методы работы, хочет Александр Николаевич или не хочет, они у него изменятся, и он должен уже будет войти в то русло, которое будет возложено. Поэтому я предлагаю поддержать Александра Николаевича на пост второго зама. А что? У кого еще Александр Николаевич? Она может быть, но зачем? Но будет право подписи. А так будет член Александра Николаевича, только Чуйко, все права. Извините, но одного человека очень много. Поэтому в любом случае Александр Николаевич должен обладать правом подписи для того, чтобы решать, хотя бы снять какую-то нагрузку с мэра. Еще там есть пожелания? Есть питание до инициативы? Нет? Все, тогда давайте будем голосовать. Только что тогда. Да. За ваше предложение? Да, я предлагаю снять. Давайте голосуем. Мы сейчас будем голосовать, вы будете голосовать против. Это будет, да. Голосуем целом. За? Кто за? За слово? Нет, целом. Целом. Кто за? Я против. Закону України про місцеве самоврядування в Україні, розглянувши пропозиції міського голови ЧК Олександра Миколайовича про чисельність і персональний склад виконавчого комітету міської ради, Теплодарська міська рада вирішила утворити виконавчий комітет Теплодарської міської ради у складі 12 осіб, затвердити персональний склад виконавчого комітету Теплодарської міської ради згідно додатку. Контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну комісію з питань депутатської діяльності, етики, законності та антикорупційної політики, конфлікту інтересів, правопорядку та соціального захисту населення. Приймаємо за основу.
казав. Проти, утрималась, не приймала голосування. Слава Богу. Так, персональний склад виконавчого комітету Топодарської міської ради. Можна я зачитати? Чіко Олександр Миколайович, міський голова. Ковальов Олександр Миколайович, заступник міського голови. Самочорна Наталія Сергіївна, секретар міської ради. Чупиненко Тетяна Васильівна, начальник відділу соціально-економічного розвитку виконавчого комітету. Подарець Світлана Петріна, начальник фінансового управління виконавчого комітету. Полюк Тетяна Миколаївна, начальник УПСЗН виконавчого комітету Чепідарської міської ради. Сиверенчук Світлана Олександрівна, приватний підприємець. Ступаєнко Олексій Сергійович, приватний підприємець. Єлісовецький Євген Дмитрович, комерційний директор. Шевченко Олександр Сергійович, голова громадського формування «Громадська безпека». Волкова Тетяна Олександрівна, приватний підприємець. Антоненко Павло Іванович, голова Топодарської громадської організації інвалідів «Союз Чорнобиль України». До вас було, можна, до вас була заява від, ой, Боже, пам'яті. Не заява, а висновок подано. Там було заяв 15 жителей, які хотіли вийти. Ці заяви розглядали міський голова, і на його зустрічі він зробив виконання. Ясно. Дозвольте додати, будь ласка, зачитаю, щоб все слухали. Доброго дня, шановні депутати, громада, голова. Висновок ми додавали до рішення Теплодарської міської ради про утворення виконавчого комітету Теплодарської міської ради 8-го скликання від 9.12.20 номер 17 ПРЖ. Постійна депутатська комісія з питань депутатської діяльності, етики, законності та антикорупційної політики, конфлікту інтересів правопорядку та соціального захисту населення, розглянувши проєкт рішення Теплодарської міської ради про утворення виконавчого комітету Теплодарської міської ради 8-го скликання від 9.12.20 номер 17 переповідомляє про наступне. Перше, суб'єктом подання даного проєкту є міський голова. Друге, згідно статті 3 положення про постійні комісії Топодарської міської ради восьмого скликання, наша комісія є головною з даного проєкту рішення, яка узагальнює свої скликання наших та пропозиції інших постійних комісій та готує їх на розгляд міської ради. Третє. Висновок комісії викладає на окремому аркуші, в якому міститься зауваження та пропозиції до проєкту рішення, є невід'ємним додатком до проєкту рішення міської ради. Голова комісії отримав лист від депутатської групи «Майбутнє Теплодару», додаток 1 щодо даного проєкту рішення ТМР, та запропонував розглянути його на засіданні постійної комісії. Комісія прийшла до висновку, що проєкт даного рішення у запропонованій редакції не відповідає інтересам територіальної громади міста Теплодар, не представлений важливим структурним підрозділом Теплодарської міської ради, який впливає на життєдіяльність міста та не відповідає забезпеченню ефективної роботи виконавчого комітету. Та до персонального складу виконавчого комітету входять кандидатури, які запропонував один або два депутати, або одна посадова особа, але не представлена кандидатура від депутатської групи «Майбутнє Теплодару», яка офіційно зареєстрована у Раді і до складу якої входять 7 депутатів Ради, а це значить, що дана група представляє майже 1/3 територіальної громади міста Теплодар. До складу виконавчого комітету за посадою входять заступник міського голови, який за розподілом функціональних обов'язків керує соціальну сферу життєдіяльності міста. Разом з тим, з квотою міської голови пропонується включити до персонального складу виконавчого комітету начальника УПСЗ виконкому Панюк Тетяну Миколаївну та представника організації, яка охоплює лише частку категорії населення, що підпадає під соціальний захист. Таким чином, міський голова пропонує у складі виконавчому виконкому були дві особи, які відповідають за соціальний захист населення і дублюють функції одної та третя особа, яка входять тільки в одну із категорій населення, на яку розповсюджується соціальний захист. Комісія вважає, що
виникає дискримінація для тих других категорій населення і сфер життєдіяльності міста, разом з тим не враховані інтереси внутрішньої громади та сфери благоустрою населених пунктів. Виходячи з вищевкладеного, комісія рекомендує виключити з кандидатів до персонального складу виконавчого комітету громадянина Антоненка Павла Івановича. Депутатська група «Майбутнє Теплодару» запропонувала кандидатуру до членів виконавчого комітету головного спеціаліста-інспектора з благоустрою відділу архітектури та містобудування виконавчого комітету Теплодарської міської ради Деценка Андрія Володимировича, заява від якого своєчасно подана в установчому законному порядку додатком 2. Комісія рекомендує затвердити чисельність виконавчого комітету із непарного числа для важливості прийняття рішень простою більшістю, а значить кількість склад повинен бути не 12, як запропоновано в проєкті рішення, а з урахуванням включення в його склад за посаду в тому числі і керуючи справами 13 членів виконавчого комітету. Враховуючи вищевкладене, а також, що згідно статті 51 закону України про місце самоврядування в Україні, міська рада утворює у складі виконавчого комітету ради орган з питань містобудування та архітектури. Те, що дана посадова особа працює у виконавчому органі ради і, значить, її членство не несе додаткових матеріальних навантажень на відшкодження заробітної плати за відрив від основного місця роботи. Має можливість не пропускати засідання, те, що вона має виключні повноваження здійснення контролю у сфері благоустрою населених пунктів, керуючи статтями 2, 3, 13, 16, 24, 25 положення про постійні комісії Теплодарської міської ради 8-го скликання статтями 14, 17, 19, 35 Регламенту Теплодарської міської ради 8-го скликання, пункт 3, 4, часть 1, стаття 26, пункт 5, часть 4, стаття 42, частина 1, 13, стаття 46, часть 5, 8, 10, 11, стаття 47, стаття 51 закону України про місцеве самоврядування в Україні. Вирішила запропонувати Теплодарській міській раді внести зміни до проєкту рішення Теплодарської міської ради про утворення виконавчого комітету Теплодарської міської ради 8-го скликання від 09.12.20 року номер 17-ПРР, а саме пункт 1 викласти у наступній редакції утворити виконавчий комітет Теплодарської міської ради та визначити його чисельність у кількості 13 осіб. Друге, запропонувати міському голові виключити з кандидатів до персонального складу виконавчого комітету ради Антоненка Павла Івановича та внести пропозицію про включення до персонального складу виконавчого комітету доцента Андрія Володимировича, головного спеціаліста і інспектора з благоустрою. Запропонувати Теплодарській міській раді виключити з кандидатів до персонального складу виконавчого комітету ради Антоненка Павла Івановича та підтримати пропозицію міського голови про включення до персонального складу виконавчого комітету Теплодарської міської ради доцента Андрія Володимировича. 45 раз. Дякую за увагу. Скажіть, будь ласка, от ви пропонуєте доцентка, які у нього заслуги є? Він працює в нашій міській раді вже не перший рік. До якого ще нету года? Нету ще года. Хорошо, перший год. За перший год ми потратили на нього 200 тисяч гривень на його заробітну плату. Що, який бонус він принес нашому місту? Ну, які штрафи він взяв, де? Можно увидеть его работу. Можно. Знаете, я не как лично, а лично я хотел. Просто есть немножко категория, как бы, где нету у него поддержки такой вот именно, как мы работаем. Я с ним работал уже не один день. И знаю его направление. Я уверен в том, что если он будет в этой группе. Но я хочу сказать, дополнить. Мы видели его направление в предвыборной агитации, да, и он очень грязно себя вел, учитывая то, что он работал здесь, и вел очень грязную свою борьбу. Дальше. Мы видели, вы говорите на словах, что он молодец, что он что-либо сделал, но мы видели цифры. И в цифрах он сделал, ну, ровно, может быть, 500 гривен в месяц он принес бонус в нашу. Нашу бюджет.
А тратимо на него 200 тысяч в год. Ну, я считаю, это неправильно. Неправильно, он не делает ничего в нашем городе. Еще что там есть? Как можно преподавать, что получили? Не тебе. Скажите, пожалуйста, Александр Николаевич, как вы составляли вот этот вот список, если я в нем не вижу большинства людей, которые будут поддерживать людей, которые в очень тяжелом состоянии, не ходят, не выходят на улицу. Я имела в виду полет. Потом, у нас получается люди годами не выходят на улицу, они не могут себя обеспечить, они не могут это. И точно так же никто не будет защищать людей при поднятии тарифов. Вот я там не увидела таких людей в большинстве. Вы же защищаете. Мы на исполком не ходим. Вы потом утверждаете все решения исполкома. Смотрите, члены исполкома, они принимают решения. На сессии не все потом эти решения утверждают. Не все участвуют в этой работе. Инна, я прошу тебя прокомментировать. Выснул, прокомментируй. Смотрите. Восьмой раз. За пропозицию міського голови. То есть это исключительная прерогатива міського голови вносить пропозиції щодо особистого складу виконавчого комітету. Поэтому все выступления, которые мы услышали, это не более чем рекомендация вам. Вы можете их услышать или нет. А голосовать должны персонально по каждому, за исключением городского голови, секретаря ради, заступника, яких ви вже затвердили. Якщо є керуюча справами, то вона теж. І за кожного, тобто персональний склад підрозуміває, що по кожному кандидатурі должно бути, якщо совет підтримав кожну із кандидатур, то в такому составі сполкує утро. Благодарю за внимание. Дякую. Приступаємо до голосування. Персональний склад. Олександр Ігорович. Там сказано, там перший пункт я звучить. Утворити? Утворити виконавчий комітет Володарської міської ради у складі 12 осіб. Було предложення, тільки що я хочу комісії по законності, по регламенту. Там була пропозиція 13. Я правильно почув? Так, 13. Із 13 осіб. Із 12. Із 13 осіб. Це рада вирішує. Далі будемо вже тим же за твоєю пропозицією персональний склад. Якщо не буде, ну, кожен може предложити, в тому числі і комісія. У вас є виводи комісії вашої закупу по законності, так? Так точно, так. Поэтому давай поставим на голосование. 13. Ставим на голосование. Перше питання. Про утворити виконавчий комітет в складі 12 осіб. Прошу голосувати. Хто за? 12. Хто за? 12. А керуюча справи будуть, перший заступник. Керуюча справи будуть. Так, а ми зараз проголосуємо 12, це вже... Ні, потім буде доповнення. Ні, зачем тоді це робити? Олександр Ніколаєв, мав би спочатку нам запропозити проголосувати? Пропозиція вже сказали по закону. Я представляю, а це пропозиція. Ні, ви представляєте. Рада визначає рада кількісний склад. От він рада, я рада. Не ви, Олександр Ніколаєвич, рада, а ми рада. Визначаємо кількісний склад. У вас там 12. Точно так же, як ми голосували сьогодні по продажі землі. Там було 200 тисяч.
50 тисяч, ну ми ж продали її за дорогу дороже. Поєднання. Ну тому що були внесені пропозиції. Було. Це постійна комісія з депутатської діяльності. Вона предлагає, вона обоснувала це, ми слухали всі. 13 чоловік. От 13 склад, 13. Ми вибираємо, ми зараз затверджуємо тільки кількісний склад. І Рада це пропонує і затверджує. Давайте за предложення Михайла Михайловича і за предложення комісії 13 чоловік. Хто за таке предложення? 13. Ой-ой-ой. Які молодці. Раз, два, три, чотири, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. Ільги нету. Прекрасно. Андрій. Вот вопрос, уважаемые господа, СИЧ и ОПЗЖ очень интересно работают. Сейчас очень ярко становится этот вопрос о том, как действуют очень слаженно, очень активно, красиво и ОПЗЖ, и СИЧ, и некоторые самовыдвиженцы. Печально. Да, конечно. Друге питання затвердити. Можна я зачитаю? Друге питання затвердити персональний склад виконавчого комітету Теплодарської міської ради згідно додатку, який я вже вам зачитав. Персональний склад. Так, ну, Шуфренко Тетяна Васильівна, начальник відділу соціально-економічного розвитку виконавчого комітету та Подальського міського ради. Хто за? Персональна заказа. Все так? Зараз. Роти утрималися, не голосували. Утрималось? Ні, не голосував. Я ж делав вам заявлення вначале. Далі. Подалі. Світлана Петрівна, начальник фінансового управління виконавчого комітету Теплодарської міської ради. Роти утрималися. Далі. Полюк Тетяна Миколаївна, начальник УПС. ЗН виконавчого комітету Теплодарської міської ради. Хто за? Дякую. Проти. Підтримуйтесь. І приймало усилання. Далі. Северенчук Світлана Олександрівна, приватний підприємець. Хто за? Ступаєнко Олексій Сергійович, приватний підприємець. Хто за? Проти. Далі. Ілі Совецький Євген Дмитрович, комерційний директор за АВС «Енкос Індастр». За. Хто за? За. Я підтримую. Я підтримую.
Шевченко Олександр Сергійович, голова громадського формування «Громадська безпека». Хто за? Проти, тримались. Я проти. Три чоловіка. Ви проти? Далі Волкова Тетяна Олександрівна, приватний підприємець. Хто за? Я по Шевченку теж був проти. Я вище піднімається. Я по слідчому не знаю, указав, але я по Шевченку теж був проти. Скажи, що ви обираєте одних і тих же в комісію. Ті, які робили, нічого не діяли. Антон Іванович, голова Росгосподарського. Ми доказали на спалі, а проти проєкту Волкова. Волкова за проголосували. Проти. Волкова за Волкова. Далі Антоненко Павло Іванович, голова Теплодарської громадської організації інвалідів «Союз Чорнобиль України». Хто за? ОПЗЖ зливають? Зливають. Проти. Проти. Шевченко не засиделся, по вашему мнению, нет? Я прошу прощения очень сильно. Раз всех гнать, значит гнать всех. Одних засидевшихся гнать, а вторых засидевшихся оставлять. Очень интересная позиция. Да? Ну, засидевшихся гнать, так всех тогда. Так? Кирилл, прошу прощения. Большинство, да? Персональный бюджет не проголосовал.
Все, не просто все. Да. Все уже. Целом? Нет, по назад. Было предложение. Беру. Предложение это я. Нет, якщо ви приймаєте це предложення і вносите, то голосуємо. Якщо ви не приймаєте, все, скільки у нас остається? 11 чоловік? 11. 11. Ну правильно, ще секретар і так, ще один. Все, буде 13. Все, 13. Переходимо до следующого питання. Голосувати. Голосувати. Голосувати в цілому. Тепер в цілому голосуємо. Хто за? Так, проти, давайте пишемо. Проти. Списка 12, да, дальше? 11. Изменения без изменений, правильно? Почему? Изменения, скажем, правильно. Формулируйте правильный вопрос, что все поняли. 13. И за состав, который по фамилии мы проголосовали. 13 и... Те, кто голосовал Александр Николаевич, те, кто проголосовал. Проголосовал. Да, против. Против. Поднимите еще руку. Кто против? Один человек. Утрималось. Один. Не голосовал. Один молодой. Не голосовал. Не голосовал. Пронесення змін до доповнення програми розвитку культури Володарської міської ради. Ковальов Олександр Олегович. Затвердженим рішенням Сільської ради від 29.08.2019 року. Відповідно до статей 26 Конституції України, депутатська міська рада вирішила внести зміни та доповнення до паспорту програми розвитку культури у місті Теплодар на 19-21 роки, затверджене рішенням Теплодарської міської ради, та викласти в новій редакції згідно з так. Доповнити програму розвитку культури міста Теплодар 19-21 рік, затверджене рішення Теплодарської міської ради наступними основними напрямками. Забезпечення належного рівня організації матеріально-технічного супроводу, культурно-масових та інших заходів, додержання та міських свят на території міста Теплодара, а саме придбання предметів матеріальних декоративних прикрас, форм каркасів, пультів управління, електротоварів та супутних до них елементів, ростових ляльок, фігур, тимчасових керівельних споруд, атракціонів, елементів декору та інше обладнання. Друге. Здійснення на руйнівних засадах монтаж та демонтаж на території міста Теплодар тимчасових торгівельних споруд, атракціонів, штучних ялинок, елементів декору, різдвяних вертепів. Третє. Забезпечення охорони та збереження тимчасових торгівельних споруд, атракціонів, штучних ялинок, різдвяних вертепів, елементів декору, нелюмінації. Останнє. Прикрашення території міста декоративними прикрасами, елементами декору, новорічної атрибутикою, памерами, торгівельними спорудами. Електропостачання та освітлення в місцях встановлених новорічних ялинок. Сценічне озвучення та освітлення для проведення розважальних програм. Забезпечення необхідності додаткових контейнерів для сміття під час проведення святкових заходів. Залучення на дорівних засадах інших суб'єктів господарювання. Забезпечення за необхідності додаткових урн для сміття під час проведення святкових заходів. Здійснення інших заходів, необхідних для належного рівня організації та матеріально-технічного супроводу культурно-масових та інших заходів, додержання та міських свят на території міста Теплодар. Начальнику фінансового управління виконавчого комітету Теплодарської міської ради Адарі здійснити фінансування заходів даної програми згідно затвердженого бюджету на відповідний рік, контроль за виконанням даного рішення покласти на постійні комісії з фінансово-економічних питань бюджету інвестицій, комунальній власності та підтримки підприємської діяльності з питань освіти, охорони здоров'я, культури, спорту та у справах дітей. В комісії розглядали, зауважень немає. Приймаємо за основу. Хто за? Питання є? Голосуємо в цілому.
за. Наступне питання. Шановні депутати, на ваш розгляд виноситься проєкт рішення про затвердження положення управління майна та інвестицій Татарської міської ради в новій редакції. Відповідно до статті 26-54 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, враховуючи розпорядження міського голови від 8 грудня 2020 року про забезпечення належного рівня організації та матеріально-технічного супроводу культурно-масового та інших заходів до державних та міських свят на території міста Теплодар, у зв'язку з необхідністю розширення повноважень управління майна та інвестицій Теплодарської міської ради, Теплодарська міська рада до області вирішила затвердити положення управління майна та інвестицій Теплодарської міської ради в новій редакції. Визнати таким, що втратило чинність рішення Теплодарської міської ради номер 379 від 25 січня 2018 року про внесення змін до положення управління майна та інвестицій Теплодарської міської ради та затвердження його в новій редакції. В новому положенні про управління майна та інвестицій Теплодарської міської ради було додано пункт 2.5, який звучить забезпечення належного рівня організації та матеріально-технічного супроводу культурно-масових та інших заходів до державних та міських свят на території міста Теплодар. Додатково пунктом 2.12 було розписано повноваження управління майна. А саме це стосується придбання тимчасових торгівельних споруд, встановлення, тобто монтаж, демонтаж вищезазначених споруд. Усе це було перелічено Олександром Миколаєвичем, я не буду дублювати. Додатково до повноваження управління майна та інвестицій було додані повноваження щодо охорони та збереження майна, розробці планів розміщення тимчасових споруд та елементів. Також щодо укладання договорів по забезпеченню цієї ж охорони, також щодо забезпечення належного утримання території, на якій проводяться масові заходи, в тому числі і санітарне очищення вулиць на твердих побутових відходів. За основу, хто за? Проти, утримались? Питання є до цього, що за? Дякую. Проти, утрималися, приймали. Переходимо до розгляду слідчого питання, а то різне. Про деньги не надо забывать. Шановні депутати, шановні головуючі, на ваш розгляд виноситься проєкт рішення про внесення зміни доповнень до рішення Теплодарської міської ради номер 657 7 скликання від 23.12.19 року про бюджет міста Теплодар на 20-й рік. Суть цього проєкту прошу внести коригування планових призначень по власним надходженням загального фонду міського бюджету. У нас сьогодні грудень, ще тиждень у нас закриється вже казна, тому ми повинні це зробити для того, щоб включити програму. І по тих податках, по яких прийшло фактично більше надходжень, збільшити планові, а по тих податках, по яких прийшло фактично коштів менше, зменшити планові, ну, вирівняти. Тому на загальну суму це відбувається, коригування відбудеться по на суму 2 мільйона 49 тисяч 500. Тобто ми знімемо на 2 мільйона 49 500 і додамо на 2 мільйони 49 500. В цілому загальна сума бюджету не зміниться.
Тобто скільки заплановано, стільки лишиться. Комісії розглядали по податках, всім я пояснювала, читала. Якщо зараз треба, я прочитаю вже раз. Давайте голосуємо поки за основу. Хто за? Проти, утримуємося, приймали. Питання. Два питання. Голосуємо в цілому. Хто за? Проти, утримуємося. Переходимо до питання різне. Кого є бажання? Когда вы лоббируете вопросы, вы говорите громко. Міська рада, Тепловецька міська рада, 25 жовтня 2018 року, номер 487, рішення, прийняла рішення про затвердження порядку запобігання та регулювання конфлікту інтересів Теплодарській міській раді та її виконавчих органів. Це було 2018 року. Питання дуже серйозне. Я звертаюся до секретаря міської ради. Тут у нас прописано затвердити порядок запобігання та врегулювання конфлікту інтересів Теплодарській міській раді та її виконавчих органів. Далі порядок додається. Ознайомити керівництво, депутатів міської ради, членів виконкому міської ради, посадових осіб місцевого самоврядування та її виконавчих органів під підпис. Значить, що тут касається? Тут касається, я звертаюся до депутатів міської ради, прошу секретаря, щоб зробити цей порядок, роздрукувати його. Всі можуть ознайомитись з ним на сайті, почитайте його дуже, дуже внимательно, запишіть цей номер, воно все є на сайті. Тому що, щоб потім не було ніяких недорозумінь, щоб не визивали нікуди. От. І желательно, щоб депутати розписалися. Конечно, вы же свое время успели так объяснить депутатам. Я все объяснил, Ваня, мы с тобой голосовали за это. И не надо мне претензий предъявлять. Скажи спасибо, что я хоть разработал. Потому что не было ни юриста тогда, никому. Обиды. Да, с приезжающим полицейским, пожалуйста. Нам надо это разобраться. Еще питание есть? Шановні депутати, питання включення вичерпані. Четверта сесія Теплодарської міської ради, основне створення, голосування. Всім до свидання.